У Рівненській та Житомирській областях прикордонники зафіксували 7 нових місць незаконного видобутку бурштину. На відео, яке зняли з літака прикордонної служби, багато копачів, які за допомогою мотопомп видобувають камінь. Є вантажівки та екскаватор. Усього пілоти оглянули більше як 2000 квадратних кілометрів прикордонних районів. Дані про нелегальні копанки Держприкордонслужба передала до місцевої влади, поліції, СБУ та прокуратури.